зараз 6 тролейбусів нових виходять на маршрути. До кінця березня цих тролейбусів вийде 15. До кінця року ми плануємо, їх повинно бути 66 нових. В цьому році ми плануємо ще 4 додаткових маршрути відкрити, що стосується Виноградаря і Оболоні. Це приклад всім. Компостуйте, будь ласка, квиточки. Так. Хто ще бажає платити приїзд? Це приклад всім, тому що з зайцями будемо боротись дуже сильно. Ну що, зараз можемо вже їхати? Можемо. Раніше були тролейбуси, автобуси дуже низькі. Я пам'ятаю, коли незручно, наприклад, у мене 2 метри росту, і було незручно, коли там головою стукаєшся, чи незручно, тому що потрібно прихилятись. Зараз ми бачимо дуже приємно, багато повітря. І вони вже використовують енергію, наскільки я знаю, на 20-30% менш, ніж старий тролейбус. Звичайно, це вже такі сучасні, більш сучасні тролейбуси.